Ще й досі не прийшла до тями 22-річна дівчина, яка постраждала внаслідок зіткнення двох рейсових автобусів на трасі неподалік Благовіщенського. Вона отримала черепно-мозкову травму, переломи кісток черепа, травми мозку. Рятували дівчину в Благовіщенській центральній районній лікарні. Вчора з 10-ї вечора і до 4-ї години її оперували нейрохірурги із Кропивницького. Біля неї постійно знаходяться медики та сестра постраждалої. Наразі в лікарні залишились двоє травмованих, п'ятьох постраждалих рідні забрали на лікування в інші медзаклади. Один чоловік із черепно-мозковою травмою і переломом ноги, а одна дівчина, надзвичайно важка політравма. Її ночі зробили операцію. Зараз вона знаходиться в реанімації. Стан її стабільний і дещо покращився. Коли вона буде транспортабельна, ми її попробуємо евакуювати десь у Київ до закладів 3-го рівня. Нагадаю, трагедія сталася 13 серпня, близько 3-ї години на трасі Київ-Одеса. Двоє людей загинули, ще 12 пасажирів постраждали. Компанії-перевізники обох автобусів запевнили – усі пасажири, які мали квитки, застраховані. У компанії «Автолюксу» вже заявили, родина загиблої, яка їхала їхнім автобусом, отримає компенсацію у розмірі 102 тисячі гривень. Це максимальна сума, прописана у договорі страхування. Кожному пасажиру рейсу цього, що потрапив у ДТП, було надіслано номер страхового полісу, і вони можуть звернутися за відшкодуванням до страхової компанії. Купувати газ дешевше, ніж його продає НАК «Нафтогаз», зможуть підприємства та жителі регіону. Це пропонують у Кіровоградській обласній енергопостачальній компанії. Ліцензію на поставку блакитного палива підприємство вже отримало. Нині розпочали укладати договори із підприємствами області і розробляти пропозицію для населення. Постачати газ компанія розпочне із жовтня. Разрабатываем сейчас коммерческие предложения для того, чтобы при покупке комплексно и электроэнергии, и газа клиенту было намного выгоднее с нами работать, чем если бы он покупал газ у одной организации, электроэнергию у другой организации, ведь два всегда дешевле, чем один. Сейчас мы готовы со всеми уже сегодня работать. В первую очередь мы предлагаем сейчас малому, среднему бизнесу, бюджетным организациям. У каждого индивидуальное будет предложение, в зависимости от того, какое сегодня у него цена, мы готовы эту цену снижать. С населением мы тоже готовимся работать. Единственное, что сегодня у людей есть еще у многих годовые контракты с теми поставщиками газа, которые есть сегодня. И, конечно же, пока они не закончатся, мы понимаем, что люди к нам не перейдут. Все это рухается, перемещается, линеечку можно подвинуть, зафарбовать можно. Три інтерактивні мультиборди закупили за рахунок освітньої субвенції для шкіл Приютівської громади. Техніку встановили у кабінетах, де навчатимуться першокласники нової української школи. На мультимедійній дошці можна не лише писати та малювати, а й демонструвати зображення, працювати групами. Екран борду стійкий до ударів та має антиблікове покриття. Цього року на сучасне шкільне обладнання для територіальної громади витратили 686 тисяч гривень. Нова українська школа на сьогоднішній день, на мою думку, без сучасної техніки не зможе навчити дітей якраз в плані якісних знань. Тому, маючи у розпорядженні таку гарну річ, а це буде три в одному, і телевізор, і комп'ютер, і проєктор, ми можемо організувати освітній процес на більш вищому якісному рівні. Арт-пікнік влаштували на галявині громадського простору «Кропхаб» у Кропивницькому. На нього зійшлись близько сотні містян. Це художники, музиканти, молодь міста, батьки із дітьми. На бетонному паркані вони малювали все, що бажали. Так, на стіні громадського простору з'явилися емблеми полку спецпризначення імені Святослава Хороброго, 57-ї бригади, театр імені Кропивницького, музей мистецтв, дендропарк, символи Кропфесту, капелюх і вуса Кропивницького. По малюнкам видно, що були і аматорські, були і дитячі малюнки. А потім згодом ми підкоректуємо все, щоб картинка була зібрана, щоб вона не була такою хаотичною, допрацюємо це. Арт-пікнік відбувся для того, щоб презентувати центр арт-терапії для військовослужбовців, який буде проходити в Кропхабі безпосередньо. Він буде мати певний графік, і це буде на постійній основі найближчі півроку. Оля, моя сладкая девочка, да, звезда Голливуда.
Ромашка, або як кличуть всі її Рома, нині майже не пам'ятає поганого ставлення, каже Тетяна Мендіковська. Волонтерка опікується собакою півроку. Знайду відшукали у лісосмузі Олександрії у мішку. У неї були зв'язані лапи та заклеєна паща. Кожен раз, коли я її питаюсь погладити, вона шарахається. Натрапили на неї випадково, зовсім знесилену лише через 2 тижні. Волонтерка Олександрійського притулку для тварин «Друг» каже, у цієї собаки майже не було шансу вижити. Лапки розогнути вона не могла. Це все було просто от, сухая мумія. Висохша сухая мумія, але ще жива. Я, якщо чесно, коли дивилася на неї, у мене такі прогнози, я звичайно займаюся лікуванням, то я думала, она не выживет. У меня вот шансов на жизнь для нее вот практически у меня не было. Но на удивление, может быть, просто молодой организм, видно, взял свое, или, может быть, огромнейшее желание жить. Нині Ромашка – одна з 18 домашніх улюбленців Тетяни. На підсвідомості у неї ще залишилися спогади людської жорстокості. Відтак собаці не подобається, коли її беруть на руки, пояснює Тетяна. Вона любить, щоб її погладили, вона не любить, щоб її брали в руки. От іменно брали, здержували, да, як-то. Вона відновилась от з того ужасного стану, в якому вона була буквально за неділю. Вона почала дуже добре себе чувствувати, питатися. Нині Ромашка найактивніша у собачій компанії. Вона дуже лагідна, грайлива та ревнива. З домашніми улюбленцями Тетяни Рома порозумілась відразу. Найбільше часу проводить із Жориком та Чарльзом. У мене немає ні одної собаки, у кого була б хороша судьба, да, хто, як би, ну, кого я не витягнула, так скажем, з того світу практично. Так що вони всі, мабуть, друг друга розуміють, вони всі забули своє прошле і просто наслаждаються. Аби врятувати тварину, не треба багато грошей чи великих зусиль, переконана волонтерка. Тварині просто треба дати шанс. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у суботу, 15 серпня, переважатиме погода з мінливою хмарністю без опадів, вітер північно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 20 до 25 градусів тепла, вночі 8-13 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 22 до 24 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 12 мікрорентген на годину.